Ви, вас як звати? Величко Сергій, Біофарма. Біофарма. Охарактеризуйте сьогодні, будь ласка, сьогоднішній матч. Ну, к сожалению, оптимы. Не знаю, почему не получилось. Либо мы после поражения скорой помощи пришли в себя, скажем так. Ну, нам это уже особо не поможет, конечно. Максимум третье место, мы можем зацепиться. Ну, а так, ну, обыграли по делу, по всех параметрах команды. На вашу думку, перевага у вас была полна? Абсолютно, конечно. Это еще уйму моментов не забили, скажем так, благодаря ихнему вратарю. Ви, вибачте за такі питання, ви грали на повну потужність чи розслаблено? Ні, сьогодні ребята зіграли зібрано, відступати вже нам нікуди. Сьогодні, ну, практично, мабуть, на максимальних. Виходило все під час гри? Ну, побільше забивали би, звісно. Комбінації, да, маса проходила комбінацій хороших, маса голов хороших. Ну, претензій нету к ребятам, виложили сьогодні, постарались. Добре, дякую, з перемоги вас, удачі в подальших матчах.